Як спланувати родинний бюджет в умовах війни? Любомир Остапів, сімейний фінансовий радник. Війна. Як правильно розподілити сімейний бюджет? Так само, як в державному бюджеті є захищені статті витрат, так само і в особистому бюджеті, в сімейному, потрібно захистити певні статті. В першу чергу, це, звісно, продукти, одяг, все те, що пов'язано з нашим здоров'ям. Якісь статті зараз не на часі, пов'язані там з розвагами, відпустками і так далі. З'явилась велика стаття «Благодійність». Ось це такі три великі категорії, а так бюджет, як і в мирний час, планується, виходячи з ваших доходів і того, скільки вам потрібно на життя. Чи допомагає плануванню фінансів використання спеціальних програм? Я вважаю, що варто вести записи. Є психологічні такі наслідки цього доведені вже, що коли ви це робите, ви більш раціонально витрачаєте кошти. І навіть без там падіння якості життя ви можете там 5-10% фактично зекономити. І так сталося, що у нас на ринку були популярні російські програми. Зараз я бачу, люди масово переходять на іноземні вже програми, на західні. Там можу назвати кілька імен. Це, наприклад, програма Spendee або Toshel. І я розумію, що не всім людям потрібно от постійно писати всі витрати. Але я щиро вірю, що кожна родина може хоча б один квартал це зробити, проаналізувати, взяти якісь висновки і з того отримати користь. І, будь ласка, хтось повів 3 місяці і отримав користь і закинув, а хтось там, як ми ведемо, багато років. І це для нас просто як частина нашого життя. Яку частину грошей варто віддавати армії та волонтерам? Часто тут посилаються на Біблію і десятину. Насправді Біблія говорить, що кожен помагає по можливості. Так маємо робити і ми. Єдине, зважити, що воєнний час – ну, це наш пріоритет, та, захистити нашу державу і, як відома фраза, краще годувати свою армію, ніж чужу. Скільки грошей має лежати на чорний день? Якщо говорити про резервний фонд, та, то типово це 3-6 місяців покриття ваших витрат. Ну, тобто, якщо родині потрібно там на життя 30 тисяч гривень на місяць, та, то ми говоримо про резервний фонд від 90 тисяч та до 180. В якій валюті краще зберігати гроші? Якщо ми говоримо про резервний фонд, то насправді частина вашого споживання, вона є в гривні. Я згадав, там продукти, да, це в основному гривневі витрати. Одяг дуже часто теж в Україні вироблений. Тому це нормально, коли ваш резервний фонд є в різних валютах, долар, євро, гривня. Історично українці і статистично теж, я це бачу, більше довіряють долару. А якщо мати там 10, хтось навіть каже, третину гривні в резервному фонді, це теж нормально. Якщо ми говоримо про заощадження понад резервний фонд, то там завжди подумайте, для чого ви їх збираєте, на яку ціль. Якщо, наприклад, купити автомобіль, ну, ціна автомобіля, вона прив'язана до долара чи євро, тому що вони виробляються за кордоном. Відповідно, і зберігати на них вам потрібно в твердій валюті. Відкладати гроші чи інвестувати? Якщо людина відкладає собі на відпустку, там, да, збирає там 3-6 місяців, потім поїхати в відпустку, то, звісно, і простіше це там в банку чи в банк, давайте говорити. Але якщо ми говоримо про довгий період, там рік, 2-10 років, то відкладати їх просто кудись там під матрас, це фактично гарантовано спалювати ці гроші. Тому що є такий фактор, як інфляція. Коли ця інфляція там 2% в доларі, вона не дуже помітна у вас за рік, хоча зараз вона 8%, рекордна за 40 років. В Україні інфляція теж дуже помітна, по цього року прогнозують в районі 20%. Та? Тому оця інфляція, вона буде безжалісно зжирати те, що під матрасом. І єдиний спосіб ті гроші захистити – це, власне, навчитись їх інвестувати, хоча б, щоб зберегти купівельну спроможність коштів. У що можна інвестувати гроші під час війни у 2022 році? Тут ми маємо зважити, що в нас зараз воєнний час, є певні обмеження, введені Національним банком. Зараз є щось середнє між інвестицією і просто донатом на ЗСУ, називається військові облігації. Традиційно українці інвестують в нерухомість, хоча зараз ми бачимо, що є багато проблем саме з цим видом інвестицій.
І є фондовий ринок, який зараз в Україні де-факто заморожений, але є ще іноземний фондовий ринок, та, який працює і в який українці можуть теж легально інвестувати. Так, українці активно інвестують в світовий фондовий ринок. З 2017 року це абсолютно легально. Є так званий є-ліміт. Зараз на час воєнного стану він обмежений, але все одно там невеликими сумами можна купувати там акції Apple, Microsoft, Google і інших світових компаній. І ця інвестиція набуває популярності. Я також дуже вірю, що українці будуть більше інвестувати в українські бізнеси після війни. Дуже хотілося б, щоб там бізнес, типу там Розетка чи мережа клінік Добробут, чи хтось інший вийшов на IPO в Україні. Поки що на біржі є українські агрокомпанії, Воронівський хлібопродукт, Кернева, Старта, і в них теж можна інвестувати. Чи варто інвестувати у військові облігації? Та я би перефразував це питання і сказав би, чи варто допомагати державі у формі військових облігацій. І відповідь буде так. Тому що не кожен готовий віддати прямо все безповоротньо у формі благодійної допомоги. Але позичити державі під дуже низькі відсотки з розумінням, що держава ці кошти витрачає на фінансування Збройних сил України, таких людей багато. Та, тобто ми це називаємо як інвестиція в перемогу. І ми розуміємо, що це є дуже надійні цінні папери, та, що держава в останню чергу буде там не фінансувати ЗСУ, не платити пенсії і не повертати кошти по військовим облігаціям. Чи варто вкладати гроші в нерухомість? Дуже складне питання, тому що українці багато вже втратили на ці інвестиції. Ми зараз не розуміємо, в якому стані там взагалі ринок нерухомості в Києві та області, так? І плюс ми не забуваємо, що інвестиція в нерухомість, ми не говоримо там про 1000 гривень, як в військових облігаціях, чи там 10 тисяч гривень. Ми говоримо там про суми там 40-50 тисяч доларів, якщо там про однокімнатну квартиру десь Київ та область говорить. Це достатньо великі суми, якщо людина просто вкладе тільки в цей один актив, і ось сталося те, що сталося, вона з великою ймовірністю втратить. Тому інвестиція в нерухомість в світі вважається достатньо надійною, там дійсно є орендні потоки, але це питання вже ширше, скільки в людини коштів, чи вона буде вкладати в квартири тільки в Києві, чи можливо і Львові, а можливо у Львові і в Польщі, і я би на нього трохи глибше насправді дивився. Чи надійно під час війни зберігати гроші в банках? Я думаю, один з наслідків цієї війни – це те, що дуже сильно виросте довіра до нашої банківської системи України. Тому що ви бачите, як разюче відрізняється 2014-2015 рік, коли в нас були бойові дії, але в обмежених там територіях. І зараз, коли йде повномасштабна війна, настільки стійкою є банківська система України, наскільки вона є технологічною, там всі картки, платежі безперебійно прекрасно працюють і в Україні, і за кордоном, якщо говорити про 5 мільйонів українських біженців. Тому так, зараз люди користуються банками України, я очікую, що будуть більше їм довіряти і в мирний час. Я сподіваюся, що ви відкинете паніку і з холодним розумом сплануєте свій бюджет на рік, на місяць, будете відкладати гроші, навчитесь їх примножувати і, звісно, частку будете віддавати на те, що всім нам зараз потрібно, на підтримку держави та ЗСУ.